Це дуже важлива постанова з точки зору забезпечення енергетичної безпеки України, оскільки нам дуже потрібно Україні, щоб європейські держави підтримували нашу євроенергоінтеграцію. Україна фактично виконує всі свої зобов'язання, які вона взяла згідно третього енергетичного пакету. І на даний момент пройшла реформа ринку природнього газу, відбувається реформа ринку енергоефективності. Також комітет палива енергетики розглядає закон про ринок електричної енергії. Це важливі закони, дуже важкі реформи. І ми в це ж двосторонній діалог. Ми розраховуємо, Україна розраховує на підтримку Європейського Союзу. Зараз дуже є така нездорова тенденція в Європі про те, що Росія лобіює свої інтереси і з 2019 року хочуть обійти українські газотранспортні мережі, газотранспортну систему. Тому завдання української дипломатії, парламентарів є забезпечити підтримку і закликати підтримати європейські парламенти, Україну в її прагненні до інтеграції в єдиний енергетичний європейський простір. Тому ця заява важлива з точки зору промотування інтересів держави, і також ми сподіваємося, що Європейська комісія, також парламенти європейських країн, вони все ж таки підтримують наші ініціативи.